Табуйована тілесність. Із моменту появи фотографія пройшла довгий шлях – від засобу документування дійсності до об'єкта естетичного захоплення глядачів. У різних руках вона ставала як елементом пропаганди, так і причиною осуду. Особливо це стосується фото із оголеною натурою. Про історію цього виду фотографії розповідала мистецтвознавець Галина Глєба. У рамках проєкту «Penetration» у галереї «Артсвіт» вона прочитала лекцію «Тілесність у фотографії. Інструмент чи ідея?». Основну увагу Галина зосередила на діяльності Харківської школи фотографії, яка брала за мету створення не естетично довершених знімків, а шокуючих і провокативних світлин. Такий метод митці школи назвали «Теорія удару». Докладніше про це дізнаєтеся сьогодні трохи згодом у програмі «Культурне меню» на нашому каналі. Они считали, что лояльное отношение к зрителю – это неправильный подход в условиях идеологизированности фотографий в советское время. Для того, чтобы впечатлить зрителя, для того, чтобы воздействовать на него, достучаться до тех или иных его нервов, нужно буквально бить в лоб. И вот эта теория удара заключалась в таком брутальном визуальном решении, которое должно запоминаться, шокировать, эпатировать и, в общем-то, потом не выходить из головы.